Святлана Шаціліна – нарадзінка Менску. Неўзабаве пасля прыходу да ўлады Александра Лукашэнкі з сям'ёю пераехала на радзіму мужа ва ўкраіну. З 2020-го пачатку паўнамаштабных пратэстаў займалася праваабарончай і валанцёрскай дзейнасцю, звязаную з беларускаю дыяспарою ва ўкраіне. Пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі ў 2022 годзе Шаціліна нейкі час была на акупаванай тэрыторыі ў Ворзалі, каля Кіева. Пасля вызвалення далучылася да арганізацыі гуманітарнай дапамогі. Святлана Шаціліна змяніла Геннадзя Манька, які займаў пасаду кіраўніка місіі дэмакратычнай Беларусі ў Кіеве 2 апошнія гады. Шаціліна была ягонаю намесніцай. У заяве аб'яднанага пераходнага кабінету, прысвечанай прызначэнню, гаворыцца, што яна зоймецца дыпламатычнымі кантактамі з украінскімі ўладамі, культурніцкаю дыпламатыяй і падтрыманнем беларускай дыяспары, а таксама прававой і гуманітарнай дапамогай беларусам ва ўкраіне, у тым ліку добраахвотнікам. Уже цяпер з намі на сувязі кіраўніца місіі дэмакратычных сілаў Беларусі ў Кіеве Святлана Шаціліна. Добрый вечар. Добрый вечар. Святлана, ваш папярэднік, як ведаем, зараз знаходзіцца у стане, чакае дакументаў для легалізацыі ў Польшчы. Ён кажа пра тое, што гэта абмяжоўвае ягоныя магчымасці ездзіць ва ўкраіну. Ці можна сказаць у такім выпадку, што ваше прызначэнне гэта тэхнічная замена, ці ўсё ж не? Доброго вечора ще раз. Ні, я не вважаю, що це технічна заміна. Я думаю, що я буду працювати ніби з чистого листа, в тому сенсі, що мені потрібно улічувати і робити так свою роботу, щоб білоруси в Україні вважалися саме дружнім народом. Вам наколькі падаецца, што гэта ўвогуле рэальна? Якія канкрэтна вы ставіце перад сабой мэты, крокі і тэрміны? Мені подається, що я маю почати. Мій перший крок має бути таким, щоб українське суспільство чітко зрозуміло, що білоруси, які прагнуть європейського вибору, дійсно друзі України. Я маю працювати з українським суспільством, я маю працювати з українською владою, і я маю працювати з білоруською діаспорою, яка є тут всередині України. І якщо ці 3 напрямки будуть успішними, то тоді наратив, що білоруси, проєвропейські білоруси є нашими друзями, буде працювати. Тым не менш, вы кажаце, што пачнеце сваю працу з чыстага ліста. Ці гэта сведчыць пра тое, што папярэднікі нічога не было зроблена? Я тільки як 4 дня призначена, тому, щоб сказати, чи є якась робота, яка велась, треба час, щоб зануритись туди. Я би не хотіла казати, що ніхто нічого не робив. Це не так, робота велась, але щоб бути коректною, треба розуміти те, що було зроблено. Спадарня Святлана, але вы былі намеснікам кіраўніка гэтай місіі ў Кіеве, намеснікам спадара Геннадзя Манько. Калі можна па пунктах, што лічыце поспехамі за апошні час у місіі дэмакратычнай Беларусі ва ўкраіне, у чаго ўдалося дасягнуць, якія кантакты наладзіць, ці можа якія захады пралабіраваць? Я би сказала так, це була формальна посада, тепер, я сподіваюся, вона стане практичною. У адным са сваіх інтэрв'ю нядаўніх вы сказалі, што ўпэўненыя, што сустрэча Ціханаўскага і Зеленскага раней ці пазней адбудзецца. Спадзеяцеся на тое, каб яна адбылася як мага хутчэй. Маё пытанне, чаму, на вашу думку, што перашкаджала адбыцца гэтай сустрэчы раней, і чаму цяпер яна, на ваш погляд, важная для абодвух бакоў? Яна не відбулася до цього, тому що українська влада має розуміти, що вона співпрацює з представником, за яким стоять сили білоруського, європейського, проєвропейського вибору. І що за цим стоять люди. Я думаю, що моє завдання працювати в такий спосіб, щоб принаймні білоруська діаспора в Україні продемонструвала цей проєвропейський вибір, і тоді
Наступний крок можемо говорити про зустріч на більш високому рівні. Спадарня Святлана, вы кажаце пра тое, што адной з задачаў стане тое, каб змяніць вобраз беларусаў у вачах украінскага грамадства. Як цяпер выглядаюць беларусы для украінцаў, якія вось ужо столькі часу супрацьстаяць расійскай агрэсіі, як успрымаюць цяпер беларускі народ? Дуже коротко, якщо відповісти на це питання, то в 22-му році я живу в Орзілі біля Бучі, я бачила танки, які йшли на мене з Білорусі. І я не знала, як до цього емоційно ставитись. За 4 роки, які пройшли з 22-го тепер до 25-го року, я можу спокійно дивитися в очі українцям, тому що та частина активних білорусів, волонтерів, білоруських добровольців, білорусів, які з-за кордону допомагають українському війську, ця частина стала значнішою і її бачно вже українському суспільству. Тому якщо оцінювати стан українців до білорусів в 2022 році на нулі, то, на мій погляд, тепер це трійка, якщо брати по 10-бальній системі. З одного боку, так, ви кажете, що гэта тройка з 10-бальнай сістэмы, а з іншага боку, вядома, што паўнамаштабнае ўварванне, менавіта якое адбылося ў 22-м годзе, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі, яно падзяліла сем'і, якія жылі пры межах. То бок мы ведаем гісторыі, калі сям'я, напрыклад, бацькі засталіся ва ўкраіне і жывуць там, а іхныя дзеці ў свой час, яшчэ да падзеяў 2022-го, выехалі ў Беларусь, яны там знайшлі працу, жывуць і працуюць да гэтага часу. І цяпер атрымліваецца, што сем'і падзеленыя, тым не менш стасункі застаюцца і, напрыклад, родныя да сваіх дзяцей ездзяць праз Польшчу, то ўсё ж такі, можа, нельга казаць пра тое, што з 10 до 3 упала? Ні, вона підросла з 0 до 3. Вона не впала. Тому що в мене, наприклад, теж мої батьки знаходяться в Мінську. І коли я спілкувалася зі своєю мамою в 22-му році, то чула текст, який я чую з білоруського телевізора, про те, що Буча – це фейк і тому подібне. І я не спілкувалася з нею деякий час. Зараз ситуація змінилася в тому сенсі, що я просто спілкуюся з нею як з мамою. Тобто так само ситуація відбувається в Україні з білорусами. Українці спочатку в 22-му році сприймали всіх білорусів як тих, хто відповідає за те, що на них пішли танки. А 3 роки минуло, і зараз ця ситуація змінилась. Тобто я спокійно кажу, що я білоруска, тому що мій особистий досвід, те, що я робила за ці 3 роки, каже про те, що я на боці України. І чим більше білорусів буде демонструвати своїми діями, що вони допомагають Україні в війні, а це, на мій погляд, найголовніше, що зараз турбує українців, що білоруси їм допомагають проти Ерефії. І якщо цей наратив буде поширюватись, то тоді в нас є шанс, що ми з трійки підростемо, хоча б до 8. Спадарня Святлана, калі казаць пра стаўленне не да беларусаў як народу, як да людзей, а да беларускай дзяржавы, бо я памятаю у першыя месяцы вайны, калі мы з калегамі прыехалі працаваць у Кіеў і ў прыфронтавыя гарады і мястэчкі, то мы часто чулі ад людзей, як так ён мог надаць сваю тэрыторыю, бо мы ему так верылі. То бок нават пасля падзеяў 2020 года ў Беларусі ва украінскага грамадства заставалася нейкая вось такая вось романтычная захопленасць рэжымам Лукашэнкі. Як цяпер, ці ёсць гэты падзел стаўлення да беларусаў як людзей і да рэжыма Лукашэнкі да Беларусі як дзяржавы? Я думаю, що особливість стосунків між Білорусі і Україною полягає в тому, що ми один про одного не так багато знаємо. І ми ці
багато десятиліть їли те, що нам тим, що нас годувала російський телевізор. Тому мені здається, що зараз ситуація кардинально змінилася. І як ви бачили українську історію за останні, скажімо, 20 років, українці дуже швидко змінюють свою думку. Президент, який був вчора ще дуже популярний, може стати через 3 роки зовсім непопулярним. Тобто це така особливість української ментальності. Вони оцінюють по справах. Вони полюбляють дуже швидко, але і ненависть приходить теж дуже швидко. Тому за ці більш 20 років, що я живу в Україні, я чула дуже багато років, що ось у вас є батька, і там у вас все гаразд, дороги чисті, все окей. Я завжди казала, що це не так. В нас дуже схоже на концтабор. Все чисто, як там, але людина не має ніяких прав. І тому зараз українці дуже швидко в 22-му році змінили свою точку зору. Тому я сподіваюся, що оця тенденція, що Білорусь має бути європейською і тільки з європейською Білоруссю Україні буде спокійна на своїх кордонах, оця точка зору має домінувати. Спадарня Святлана, мы сёння пытаемся у гледачоў нашай трансляцыі, як яны бачаць будучыню украінска-беларускіх дачыненняў міждзяржаўных. І трэба сказаць, што з тых, хто прагаласаваў пад нашай трансляцыяй, 62% лічаць, што бліжэйшыя гады сітуацыя застанецца без зменаў. То бок дзяржавы паміж сабой фактычна не будуць мець ніякіх стасункаў. Кожны чацвёрты, 25%, лічаць, што бліжэйшым часам палепшыцца супраца з дэмакратычнымі сіламі Беларусі і 13% лічаць, што стасункі палепшацца з рэжымам Лукашэнкі, магчыма, пасля заканчэння вайны. Як вы бачыце гэтую будучыню на найбліжэйшыя гады? Якія прагнозы можна паставіць, напрыклад, пасля таго, як спыніцца агонь ва ўкраіне? Мені здається, Україна Україна побачить, що тільки проєвропейська Білорусь є тим заходом, який збереже Україні спокій. І мені подається, що ті українці, які не вірять в співпрацю держав, мають на це рацію, тому що спочатку, щоб була співпраця, режим Лукашенки має змінитися. Білорусь має стати проєвропейською державою. І тоді у цих стосунків є перспектива. Але стасункі развіваліся з 2019 года, з прыходу да ўлады Владимира Зеленскага і да пачатку паўнамаштабнай агрэсіі. І наяўнасць рэжыма Лукашэнкі, 20-й год і масавыя рэпрэсіі гэтаму неяк не заміналі. Я думаю, що ви зараз так кажете з точки зору білоруса, який дивиться на Україну з білоруською ментальністю. Я намагаюся на це подивитися як білоруска, яка 20 років живе тут. І українці не сприймали білоруський режим так, як вони його сприймають з 2022 року. На жаль. Дарэчы, што да неафіцыйных стасункаў дзейных уладаў Беларусі з Украінай, як памятаем, Лукашенко пастаянна кажа, што пэўныя кантакты ёсць і яны спрыяюць абмену палоннымі. Вось маем чарговы абмен палоннымі праз Беларусь, абмяняліся палоннымі Украіна і Расія. Як вядома, з пачатку года было 17 этапаў, а ў 24-м 12 абменаў. У свой час, у сваю чаргу, кіраўнік КДБ Іван Церцель, кіраўнік беларускага КДБ, кажа пра тое, што адбылося 38 аперацыяў абмена паміж Украінай і Расіяй. І вось тут паўстае пытанне, калі Лукашенко ўзгадвае тыя самыя неафіцыйныя стасункі, што вам пра іх вядома? Нічога поки. Ці вы не думаеце, што, займаючы пасаду цяпер і кіруючы місіяй дэмакратычных сілаў, ўсё ж такі трэба прыгледзецца да гэтага больш уважліва?
Мені подається, все, що стосується гуманітарних треків, мають бути гуманітарними треками. А те, що стосується будучині і перспективи політичної, це треба розділяти. Допомога в обміні полоненими між РФ і Україною Лукашенки тільки в тому, що він дає свою територію для цього. І все. Якщо б він не пускав танки з цієї сторони, і не треба було б допомагати. Це перше. А те, що стосується політичної ситуації, мені здається, що чим раніше буде розуміння і в самій Білорусі білоруського народу, і поза межами, що без безпечного європейського вибору Білорусі не буде нормальних стосунків між Україною і Білорусі, тим швидше ці процеси будуть йти, які приведуть нас саме до нормальних стосунків. Спадарня Святлана, калі казаць пра канкрэтныя ўсё ж такі крокі, якія асноўныя выклікі цяпер бачыце перад сабою, калі можна, напрыклад, топ-5 практычных крокаў, якія цяпер трэба зрабіць для беларусаў ва ўкраіне? Перший крок – це насамрэч зібрати ті проблеми, які були би на поверхні для білорусів, і зробити це на рівні діалогу. Я не хотіла би бути зверху, я хотіла би, як я вже казала, бути в полі, я хотіла би бути поруч з білорусами. Це перше. Тобто узмацніть в такий спосіб білоруську діаспору, вирішуючи на практичному рівні їх проблеми. Це перше. Друге, допомогти білоруським добровольцям в питаннях легалізації, але теж треба спочатку вивчити це питання. Третє – це намагатися на дипломатичному рівні просувати певні наративи. І оскільки я тільки 4 дня, як призначена на посаду і не є фаховим дипломатом, я вчусь цьому. Дзякуем за гэтую размову. Кіраўніца місіі дэмакратычных сіл Беларусі ў Кіеве Святлана Шаціліна была нашай госцей.